сельских территориальных громадах, таких як Червонівська, Мачухівська, Великосорочинська, Ланівська, Волонська, Лютинська та Драбинівська, центри надання адміністративних послуг відсутні. З метою підвищення рівня надання адміністративних послуг в області семи вище зазначених територіальних громадах, у яких відсутні ЦАПи, необхідно в найкоротший термін, але не пізніше 20.06, на сесіях сільських рад прийняти рішення про створення центру надання адміністративних послуг окремих юридичних осіб або у складі виконкому, затвердження їх положення та регламенту, затвердження відповідних переліків послуг та штатних розписів. Після затвердження на сесії вищезазначених документів необхідно провести навчання адміністраторів, затвердити інформаційні та технологічні картки адміністративних послуг відповідно до закону України про надання адміністративних послуг та розпочати надання адміністративних послуг. Разом з тим, 22.05, тобто сьогодні, під головуванням заступника начальника обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації Панченка Ігоря Ігоревича, відбудеться онлайн-нарада, на якій буде детально опрацьовано алгоритм створення ЦНАП у громадах області, яких його ще нема. Новостворений ЦНАП повинен відповідати вимогам, зазначеним у постанові Кабінету міністрів України номер 588. Про затвердження примірного регламенту Центру надання адміністративних послуг. Проведений аналіз засвідчує, що на території Полтавської області не відповідають вимогам постанови 25 ЦНАПів територіальних громад. Головам даних територіальних громад, які зазначені на даному слайді, необхідно до кінця року забезпечити дотримання вимог постанови. Основним порушенням вимог постанови є відсутність секторальності приміщень, застаріле офісне та технічне обладнання, відсутність облаштової санітарної кімнати з урахуванням потреб осіб з інвалідністю, зокрема тих, що пересуваються на кріслах колісних та інших маломобільних груп населення, відсутність пильних табличок і шрифтом Брайля, відсутність пандусу з поручнями з обох боків для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення та кнопки виклику адміністратора. До основних вимог облаштування ЦНАП належить наявність вивіски з позначенням «Центр надання адміністративних послуг» або «Центр ПІЄ», наявність тактильних та контрастних позначок для осіб з інвалідністю та порушенням зору, наявність тактильних табличок з шрифтом Брайля, наявність кнопки виклику адміністратора, наявність пандуса з поручнями з обох боків, облаштована санітарна кімната з урахуванням потреб осіб з інвалідністю, поділ приміщення на сектори відкрита та закрита, площа секторів очікування та обслуговування до 10 тисяч населення в громаді не менше як 30 квадратних метрів, від 10 до 50 осіб не менше як 50 квадратних метрів.